Присідайте. Значить, я хочу дати оголошення. Яке? Хату хочу продати. Подається будинок. Да. Так, зараз запишемо. Ну, я вас хочу поінформувати, можливо, знаєте, розцінки наші. Розказуйте, я не знаю. Оголошення це буде коштувати 50 гривень. За один Саме раз. взагалі все. Да, якщо ви 4 рази будете давати і оплачуєте, то 5 разів безкоштовно. Ага. Да, то ви зараз як вирішили один раз давати чи Ні, ну, напевно, за один раз Один раз. цього ж нічого не вийде. Треба, напевно, більше. Ну дивіться, скільки. Ну, як я один раз дам, що ви думаєте, там вже, я знаю. А може, якщо не буду дзвонити, ще прийду до вас, так? Можна і так. Так, правда? А що, в нас вже буде, як би скажемо, текст вже буде, такі прийдете, ми повторимо чи як там. То що поки на один раз? Ну, давайте на один раз, я знаю. Так, записую. Продається, да. Що, будинок? Да. Як ви там пишете, що ви Будинок. пишете? Де? Фльорина. Будинок у селі Флорино. Да. Вулиця, треба, да? Колгосна. Вулиця, ну як право, даю, да. Да, 46. Голосно 46. Да. Будете ще щось там вказувати, що є коло будинку, там будівлі, можливо, Ну, там криниця? таких великих будівель немає, я думаю, цього не треба. Можна, знаєте, що написати, що є зручності, бо є там вода, У будинку? бойлер стоїть, да, отоплення є, оце можна писати. То ми напишемо таку будинок з усіма зручностями. Да, є туалет і ванна, це все є От, у будинок будинку. з усіма Да, зручностями. да. Можна це написати. Да. Ну, я знаю, що там ще. Ну, гараж є, літня кухня є. Там воно таке, що його не стоїть. То ми писати. може просто напишемо є. Гаража там немає, і літньої кухні немає, бо кухня там все То так. ми напишемо є госпудівлі і стільки-то соток городу. Да. Чи ні? Є, 25 соток городу, да. За будівлю щось пишемо? Я знаю, стоїть ли писати, там такі курнички. Ну ясно, пишемо, що значить. Давайте напишемо є будівлі і не пишемо які. Ну, А давай. і тоді і 24 сотки городу, так? Ну так, погріб є, чекайте, погріб, О, над є. погрібом надстройка така, і це воно, да. То пишемо є погріб. Є погріб. І город. Над погрібом, ну, не знаю, сарай, чи як його. Давайте так, є погріб, сарай. І скільки соток городу? 25. 25 соток городу. І телефон? Я добре не пам'ятаю на пам'ять. Знаєте, що давати? Якщо є у вас телефон, ми зараз... Є, я буду казати, ви мене наберіть. Як де дзвонити, значить правильно. Ні, візьміть зараз зірочка, 161 решетка, і воно висвітить вас. Так? Хорошо. Зірочка. 161. 161. Решітка і подзвоніть. Решіткою позвонимо. І вона зараз пише, А ви бачите, я не знала. Так завжди другий раз сумніваюся, ну, вроді би пам'ятаю. Так я і пам'ятала, але другий раз не сумніваюся. Звучить отак. Продам будинок з усіма зручностями у селі Флорино, вулиця Колгосна, 46. І є погріб, сарай, 25 соток городу. І телефон ми перевірили. Так. Так. Все. Добре. Хай вам щастить. Може за один раз. Дай Більше не Боже. треба. Дай Боже, може сусіди захотять. Вони бачили, що ви вміряли, а що ти мовчать, нічого не кажуть. Ну, не дай Боже. Дай Боже. Я ж не буду сама напрашувати. Да? Добре. Нехай читають газети. Виходить, що телевізор буде сміятися. Я диві, Галина в редакції попала в телевізор. Що є? Вам не треба молочко? Ні. А ну. Так. Добрий день. Тепле ранішнє молочко 12 гривень. Ні, поки не треба. Не хочете? Заходьте його. В Чорнобильській зоні на перекритті роблять 20 минут. Чого? Так.
А я робив під реактором дійствуючим, залазив туди, руками брав, вигружав, робоче місце вибирав, тому подобне. От. Я облучався, я виходив, в мене касета була, заміряли касету і все, в мене зашкалювала касета. Я тепер должен, що, белье должен витирати ноги в мене. Ну як так можна писати підземні роботи, коли всі справки, всі документи написано Міністерство атомної промисловості Російської Федерації. Ну як можна підземні роботи писати, га? Ось я даю Горяйну, який пише, що Бершацький районний суд допустив ошибку. Так. Ось він пише зам генерального директора, який висилав документи, куди і що, підтверджуючи. Ось справка. Ось друга справка. Давай, Жду. я приїхав. Йду. Ось класифікатор зданий, де я робив. Ось печаті, пенсіонного фонду, все є, оце все є. Так? Рішення суда якась я там дав. Так, це все збираємо. Це все збираємо. На. А тоді, після я ще прийду по жінці і по сину. Почитайте, яку муру може создавати людина, яка чи вона грамотна, чи вона безграмотна. Харитонович писав статтю, Грецько писав статтю. На. Так. Йдемо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. А що діти інваліди? Давай быстріше. 15. Так, 16, 17, 15. Це То вона забрала то туди. забрала. ні. Тут їх було 15, да? 14 було. 14, 15. 15, 16, 17, 18, 19, 20, ось 14 стаття. Давай. 20. Ось одна справка. Ще другу дам, що я потребую стороннього догляду. Так, 23. 23, 24 і клопотання 25, ось 26. Ось Захарович, Павло Захарович, сядьте побесідуйте, ні слова лишнього, ні слова не добавляйте. пошли. Слова це опублікуйте статтю. Нате. Все. Я почитаю. Почитайте. Почитайте. Якщо там щось є отрицательне насчет мене, Залишіть свої координати, телефон свій мені скажіть. я навіть свого телефону не знаю. Туди не подивляться. На це подивіться, де мій телефон, бо я в цьому телефоні теж баран. Ото почитайте і до грама все, там все вказано. На, давай, вставай. Там нема що- Давай, вставай руку. Там нема що плутати. От. І нема що думати нічого. І щоб було опубліковано мені в кратчайший срок. Якщо ні, то я буду в «Голос України», в комітеті буду, везде буду. А з понеділка я приїду, стелю куфайку і лежу. Да. І лежу посеред суда. Вони мене довели до того, що я вже не можу з місця тронути. А я відробив, я государство спасав, мощь государства я робив. Секретне производство було. А тепер мене лишили при своїх інтересах. Насмішку надо мною зробили. Як це так? Це, я так розумію, що це пісня. Ні, це не пісня. Ага. А це просто. Це просто вислови такі школа, це мудрість Бога, де світ відкриється й дорога. Ага. Там діти книгу беруть в руки і з нею п'ють нектар науки, і в світ летять освічені раї. Рої. Ага. Так. Ну, А тоді там тремтить знесилена рука, підкошуються ноги, кресав я жними гопака,
круті топтав дороги. Ага. То це Ви ще таке. топтати вам до 120. Це коротеньке. Скільки вам жити? Що? 80 з чим? Восьмій. 8, да? 68. До 120 ще є того. Да. А де ви ділитесь? Я навколо. А що лише євреї мають жити 120? Так, я вам зараз розкажу, як ви тут теж присутні. Розкажу одного вірша Федір Харитонович, дуже довгий, на українській мові. Ага. То довго, якщо довгий, то цей. Ні, він такий життєвий. Свій горб з дитинства гнув роботі. В роботі жили надриваю. Живу в якимсь багні болоті, я раю Божого не знаю. Та де той рай я мав пізнати, його не знала наша мати. Снопи з росою в ніч в'язала, у ніч Петрову та Гаврила. На снів злягла, дитя родила, ім'ям Петра його назвала. Подолку з поля несла в хату, ганчір'ям братика сповила, мені суворо говорила, от цього дня ти нянька брату, яку ж платили їй зарплату, по суті голі трудодні, медаль вручили материнства, діток нас 5 у неї, отак проходило дитинство, отак ми жили у ті дні, та де там думать про ліцеї. В 6 років пас чужу корову, закінчив школу початкову, опухши гнив в роки голодні, садив розсаду в огороді. Мої сестрички Оля і Ганя, немов дорослі, ланки взяли, а їм 14 одроду. Вони трудились для народу, до праці йшли у поле зрання. В той час ми були благородні, самі у злиднях прозябали. Держава мух моїх не знала, не бачила, не помічала. З'явився на світ, живий, як знаєш, бур'яном диким відростаєш. Тут забув, просто розхвилювався. Отак ми жили у ті дні, та де там думать про ліцеї. В 6 років пас чужу корову, закінчив школу початкову, опухши гнив в роки голодні, садив розсаду в огородні. Мої сестрички Оля і Ганя, немов дорослі ланки взяли. А їм 14 роду. Вони трудились для народу, до праці йшли у поле зрання. В той час ми були благородні, самі у злиднях прозябали. Держава мук моїх не знала, не бачила, не помічала. З'явився на світ, живий, як знаєш, бур'яном диким підростаєш. Однак зростав я рік від року, юнак поглянута із боку. Та 42 кіло вагою мене покликали до бою. Уже потрібний я державі, дірки латать старі і ржаві, щоб лихо греблю не прорвало, законопатить моїм тілом, тоді і небо кликотіло. Ну, тут ще чуть-чуть можу кончити, ще кінець скоро. Це ціла поема? Що? Да, це поема. Ну, якщо то там, я колись вам цей кінець скажу, бо вже я бачу, ви пошту розглядаєте. Ну так, бачите, я скажу, що мене трохи от, не дурно кажуть, якщо захворів, то... А той, що я Ну, да є. писав, Є. той теж довгий. Є. Засвітили Україну. Ну, да. Да? Так. А мене ще з цим носом, значить, я вже цей, взагалі, жінка каже, що ти будеш йти на ту роботу, але я знаю, що мене люди мають бути. Я пишу музику і вірші. А як це ви щось кинули програму сюди, а Ну, для того, що це в нас іде така сторінка, яка... ви так ще ніколи не робили? Постійно робимо. Ні, так. Постійно робимо. Вірші туди. Не Я зачитали ще його. прочитаю до кінця вже.
Так, бур'яном диким підростаєш. Однак зростав я рік від року, юнак поглянути із боку, та 42 кіло вагою мене покликали до бою. Уже потрібний я держави, дірки латай старі і ржаві, щоб лихо греблю не прорвало, законопатить моїм тілом. Тоді і небо кликотіло. Там юність, молодість мою державним пресом віджимали, бальзам еліксир виробляли для всіх чинів, що у раю життям спокійним проживали. Підступна старість, як грім з неба, свої лещата затиснула. Нікому я уже не треба. У жилах кров моя заснула, ніщо не витиснуть старого, кістки на гудзики панам, та й з них не вийде вже нічого, старі, крихкі, хіба що хлам. Да, філософ. Філософ. Да, да. Не філософ, це дійсність. Так, я перепрошую, зараз пойду до робіт, щоб... Я знаю, я теж покидаю. Зараз. Я скажу, що так, що всі гаразд. Все, давайте, все, доброго, до побачення. Я тікаю Це, то. значить, кокоша за нами, так? Кокоша за нами і це і теж. І може там зробити. Я вбачаюсь. Це ви звідки фотографуєте? Відео знімаю. А? Відео знімаю. Так. А куди ви будете подавати ці карточки? Ще поки нікуди, подивлюсь, що з них Поки вийде. нікуди. Це що, для себе чи як? Хай буде для себе. Ну, нехай буде для себе, ото бажано, щоб я теж побачив фотографію себе. Так. Я тут трохи даю трохи матеріал. Так. Якраз я сьогодні потрапив на такий день, що це 12 годин вона якраз. Шевченко, як умру, то поховайте мене на могилі. Якщо можна побачити карточку, то під Харитоновою щось залишити. До побачення.